Правління Національного банку України ухвалило рішення підвищити облікову ставку до 18% річних 7 вересня, незважаючи на зниження інфляції. У повідомленні регулятора мовиться, що проведення більш жорсткої монетарної політики дозволить нівелювати вплив низки ризиків і повернути інфляцію в рамки цільового діапазону наприкінці 2019 року і досягти середньострокової мети 5% у 2020 році. Цей завод у передмісті Сіднея – надія штату Новий Південний Уельс. Щорічно він буде приймати 250 тисяч тонн сміття і частину його переробляти в паливо. Це рішить проблему відходів. В Австралії багато сміття просто залишається на звалищі. Раніше країна частково відправляла його в Китай. Але нещодавно КНР відмовилися приймати відходи з-за кордону. Нужно превратить отходы в энергию. Мы выбрасываем за год 64 миллиона тонн мусора, а перерабатываем чуть больше половины. Сіднейський завод щорічно буде замінювати паливом із відходів 100 тисяч тонн вугілля. Це рівноцінно тому, що 20 тисяч автомобілів перестануть забруднювати навколишнє середовище вихлопними газами. Втім, у нововведення вже з'явилися критики. Переработка отходов топлива создает рынок для еще большего количества отходов, а не для их сокращения, к которому мы стремимся. Завод у Сіднеї отримує різні відходи та сміття з промислових об'єктів із будівництва. Перед переробленням його сортують, відбираючи дерево та металеві предмети. Какую красивую качелю поймал. На висоті понад 1600 метрів на березі озера Іссык-Куль між хребтами північного Тянь-Шаню проходять ігри кочівників. Киргизстан організовує їх уже втретє. Попередні були у 2014 і 2016 роках. Мета ігор – зберегти культурні традиції кочових народів. Хоча в іграх також беруть участь і представники некочівних націй. Загалом учасники з'їхалися із 66 держав світу. Захід шестиденний. До нього входить низка дисциплин. Серед них – салбурун. Так у Киргизстані називають традиційний вид полювання. У ньому використовують соколів, собак, а також лук і стріли. Самі мисливці повинні бути вправними вершниками. У країні є навіть федерація салбуруна. Может вам смешно, это уникальная федерация в мире считается, потому что нигде нету, где кочевник или вообще человек занимается одновременно соколиной охотой, стрельбой из лука и дрессировкой собак. Вот это и лошадей, дрессировка лошадей, это одновременно, это базовые знания человека. На заході встановили традиційні юрти. Гостей розважають піснями та грою на варгані. Це щипковий язиковий музичний інструмент, який у різних країнах має свою назву. Тут це тимир-комуз. А це настільна гра тогус-кургоул. Вона будується не тільки на швидкості рахунку, але й на тактиці. Відкриття ігор відбулося в місті Чолпон-Ата. За видовищністю та масштабністю захід можна порівняти навіть із відкриттям Олімпіади. Церемонію відвідали тисячі глядачів, а також президенти Туреччини, Казахстану та Киргизстану і прем'єр-міністр Угорщини. Девіз ігор – єдині силою, єдині духом. Більш ніж 2000 одиниць старовинної холодної зброї зібрав колекціонер Джаєш, який живе на півдні Індії в місті Коїмбатур. Серед антикварних реліквій є навіть зброя, зроблена з каменю. У колекції також зібрані старовинні щити. Со временем все исчезло бы, поэтому последние 12 лет я собирал и сохранял эти предметы. Сейчас у меня почти 50 различных видов оружия, некоторые возрастом 500 лет. Джаєш каже, що зацікавився старовинною зброєю ще у шкільні роки. Когда я изучал историю разных правителей, у меня появился большой интерес к этому. Я подумал, что нужно сохранять не только монеты, но и оружие. У колекції індійця зброя часів від Джаєнагарської імперії, що існувала з 14 по 16 століття, а також зроблена у 18 столітті за часів мусульманського правителя Тіпу Султана. Є навіть зброя сангамського періоду, що тривав з 3 століття до нашої ери по 3 століття нашої ери. Джаєш сподівається, що одного разу відкриє музей, де всі охочі зможуть помилуватися його великою колекцією.